Ми перебуваємо у Херсонському СІЗО, яке протягом всієї окупації служило катівнею для місцевих. Герой нашого матеріалу Максим Негров перебував тут протягом 2 місяців у полоні росіян. А пройти можна по коридору? Ну, по коридору можна, не можна в комнату заходити. Ось це моя. Це ваше, так? Але там було ще одні нари. Так і так. Ось бачите? О! Це моя камера. Ну так. Да. Угу. Ну тут роздягали. Роздягали? Ну як, ну все, шнурки, часи, все підзнімали. 15 березня я пішов з роботи, пішов до матері. Але тільки я підходжу до матері, мені вже повідомляють, що мене там шукають, там вже, ну, все, вже там виламали ворота, там вже триває обшук. Я повертаюсь на іншу адресу. Там також повідомляють, що мене вже на другій адресі шукають. І коли я вже прийшов, знов повернувся на роботу, мене вже піймали знов на роботі. О! А ось там, якщо пройдете, ось ще можна, то якимсь чином вони не знайшли в мене ручку. Я намагався малювати, ну, взагалі кількість діб, скільки я там знаходився. А туди не можна входити? Ні, не можна. Не можна. Там ще Слухайте, не перевіряли на міни. Розуміло. Дуже обережно. А вони отут сиділи. І ми інколи чули, про що вони тут розмовляють. Катували. Вони безпосередньо самі знаходились на інших поверхах. А тут просто входили вони там, і таким чином, і якісь просто входили, і вони здавалося, вони були людей. Ну, тоді при нас, звісно, катували, ми також і нас допитували, катували, і інших катували. Це страшно чути, коли ти там намагаєшся трошки там хоч якось кімарнути, да, на одне віко, то чути, що відбувається безпосередньо у сусідніх камерах. Коли почався перший активний спротив окупації, то вони були більш злі. І вже коли хапали людей сюди, це були цілодобові катування. З нас все тільки починалося. Да, були такі більш лайтові версії, вони відпрацьовували ці там засоби катування, ці ПРки, там і були там навіть вже і назви цих видів катувань, і таке. Нас тільки били, і був тільки початок, ну, напрацювання у них оцього там не досвід. Вони, я розумію, що вони були досвідчені. Ось і працювання з полоненими, допити і так далі. До речі, ось бачите, це покривадло, да? Це з цим покривадлом, потім тут декілька діб зі мною привели хлопчину, Андрій звали його, і він на цьому і спав, і вкривався, і під голову клав його. Тобто більшу частину часу ви самі перебували у Так, камері, так. але когось привели? Розумієте, я думав, що його підсадили до мене, щоб розговорити, а він каже, що він думав, що його привели для того, щоб я його розговорив. І це була така, знаєте, певна недовіра. Якимось чином вони не знайшли в мене в курці олівець, і я олівцем малював кількість діб, скільки там знаходився. А от то, що я кажу, ото відкривається віконце, бачите? Ага, да. І туди потрапляло повітря. І я не розумію, як цим чином відбулося, або, може, в магазині якогось дня хтось там увімкнув, ще працюючи тоді українське радіо. Ну, потім вони зрозуміли, що відбувається, там щось таке гепнули, і воно вже не працювало. Коли тут перебував я, не було дозволено передач, не було дозволено, звісно, там нічого передати, ні продукти харчування, ні воду, ні цигарки, ні ліки, нічого. Ну, там, одного, хто мене там вводив на допит, я кажу, ну, а можна хоч там звернутися там до рідних, щоб щось поїсти принесуть. Тому що, ну, мабуть, одним із засобів тиску на полонених це було відсутність повноцінного харчування взагалі. Там якийсь пакетик їжі там, на добу, а потім вже був цей пакетик їжі. Ну, я вже там подивився, там було приблизно 300 грамів їжі, це був на 2 доби. Мене вже вивели, і судячи по сходах і по повітрю, я зрозумів, що я на вулиці. Потім мене посадили в автівку і повезли. Ми тебе відпускаємо. І потім колись вивели з авто і кажуть, рахуєш до 30, і тільки після ти знімаєш шапку.
Ну, так і зробив, але я схуд на 15 кілограмів. Однією рукою тримав шапку, а другою тримав, пробачте, джинси, щоб не впали, тому що там не повернули, там вже пояс таке інше. Зателефонував малій, і вона каже, першим справа, папа, я вже ніколи не буду ходити гуляти так пізно. Чекали. Всі сльози, всі там радіють, звісно. Тому що, розумієте, як це відбувається? Людина зникла, і всі бачать, як мене забирали, і були обшуки. І ти ж нікуди не зателефонуєш, не звернешся, не поставиш кому питання. І звісно, що вони що думають? Повернусь, не повернусь, а якщо повернусь, то коли, і в якому стані, і що відбувається. Є такий стан, коли ти себе погружаєш у події, які відбудуться понад 5 років після того. І я розумів, що взагалі без жодних сумнівів ми переможемо, Україна буде вільна. І я собі такий кажу, я хочу побачити онуків. Я розумію, що мала, але тим не менш життя триває. Вона створить свою сім'ю, у неї будуть дітки, і я хочу побачити онуків. Я перепрошую, ви дивіться на автівки, ви дивіться на тих людей. До речі, перше питання. Ті, хто розуміються, вони мають зрозуміти, що яка кількість прапорів нами приховувалась, і ми їх дістали все ж таки. І вони хотіли, щоб це місто проголосувало там за якийсь там референдум. Дурні. Це місто неможливо скорити.